галузевих служб УМВС, начальникам Дубенського МВС, Долбунівського РВ, Костопільського РВ, Рівненського РВ, Гощанського РВ, Рівненської МВ. У зв'язку із можливістю здійснення на 7.03.2014 року нападу на адміністративне приміщення УМВС України в Рівненській області, вимагаю оголосити збір особового складу по сигналу «Тривога», негайно забезпечити прибуття піднятого по тривозі особового складу адміністративне приміщення УМВС України в Рівненській області, екіпірувати особовий склад табельною вогнепальною зброєю, засобами індивідуального захисту та тактичної оборони. Контроль за виконанням вказівки залишає за собою В.Ю. Чайка, начальник УМВС України в Рівненській області, полковник міліції. Вихідний номер 1/645 від 07.03.2014. Я прошу взяти до відома і перевірити ці...